Всім привіт! Сьогодні я буду займатися своєю майстернею.
Так, зробив я вже свої полочки. Не став знімати, як я їх роблю. Так, розкажу. Саморіз зі шляпкою, гайки, шайби, 2 штуки з тієї сторони. Там воно одна гаєчка, тут зробилося на 2 гайки. І так по всьому. Тут я ще буду дороблювати полку. Просто немає з чого мені її зараз робити. І, в принципі, мені зараз не так вона важлива. І дошив ще ось 2 листка. Зашив. Тут я залишаю, бо тут в мене буде зовсім інакша історія, з цим треба буде довго гратися. Все, а це вже я попереміщаю зараз всі свої інструменти, все оце, що тут валяється, накидане. Попереміщаю сюди все, і вже в мене буде тут готово під покраску пол. Тобто треба буде потім просто помити його, повитирати все, щоб воно було чисте, щоб краска хорошо схватилася. Вирішив зробити цепками, я дуже довго думав, як його зробити. Тобто я, мабуть, місяць добрий думав, як його зробити так, щоб в мене тут були ці полки, бо я ізначально планував, щоб і цепків цих не було. Тобто цепки це в мене сама остання мисль була, що прийшло в голову. І то так, случайно, спонтанно. Подумав спочатку поставити ж ось так. Може там на деяких відео попадеться, бо я ж був цю зробив. Ось так малися бути доски. Тобто, не доски, а планки ці. Мені це не подобається. Думав, як зробити, щоб не було взагалі цього всього. Не видержав, воно прогиналося настільки, що поклав банку краски ось цього 2 кг. І воно прогиналося аж такого. Що є полка, що нема, туди нічого не покладеш, таке десь там, я не знаю, фантиків накидати якихось від конфет. Все. Отак прийшла мисля про цепки і все. І воно буде держатися. Да? Ось трошки, як видно, що прогинається, це ж опять-таки тільки одна банка лежить. А так накладеться сюди інструменту всякого, буде крепко триматися.